наші діти стоять. Там на Майдані наші діти. Та вони присягу давали кому? Народу. Та не трогайте, блін. Оберіть її. Не треба трогати. Не треба. Це той варіант, щоб трогати. Хлопці, ви повинні бути з народом. Хлопці, Україна – це ваш народ. Слухайте. Що ви робите? Хлопці, слухайте уважно. Що ви робите? Ви з народом. Куди ви татащите? Це не Чечня, це Україна, хлопці. Ви, блін, самі проти своїх ідете, блядь! Хлопці, ви з народом повинні бути! Слухайте, це ваші діти! Це ваші діти стоять, бачі, хлопці! Там ваші діти стоять! Там батьки стоять, матері стоять! Хлопці, слухайте мене! Ти віриш? Ти віриш це? Пиздец, нахуй! Знімаєте? Да! Хлопці, слава Україні! Чуєте чи ні? Чому мовчите, йдете? Це не пацани. Це не ваша дина.